А вот благодаря децентрализации в Вышгороде открыли новый сквер в центре города. Местные власти утверждают, что доходная часть бюджета за последние месяцы увеличилась. И поэтому удалось выделить 2 миллиона гривен на обустройство большой игровой площадки, аллеи и парковки. Тут, власне, обирали таке місце, де ну, старі будинки, дуже багато, більше десятка будинків. Така була конструкція, що на прибудинкових територіях не було жодної дитячого майданчика, навіть місця для паркування не було. Ми комплексно зайшли на цю територію. Коли площадка ще не була ну, такої нової, я сюди заходила з моєю сестрою младшою. Тут були всякі старенькі горки, от ця крутилка там, вона була сломана, ну вона так шаталася з сторони в сторону. Мені тут дуже подобається. Много людей, с кем можно познакомиться.